Добрий день. Сьогодні в нас немає світла, і ми будемо намагатися підключити інтернет з повною відсутністю світла, але через автомобільний акумулятор. Тернополянин Святослав Журовський знайшов спосіб, як підключити інтернет без електрики. Каже, така ідея виникла, коли у нього добу не було світла. Я вирішив проблему з живленням через автомобільний акумулятор. До акумулятора я купив клеми. Зробив собі таке гніздо автомобільне, універсальний варіант підключення, в принципі, всіх гаджетів. Спаяв ось такий кабель. З одного боку це є автомобільний прикурювач, з другого боку роздвоєний кабель живлення. Є різні варіанти підключення інтернету. І саме мій варіант – це 12 вольт онушка і мікротік 24 вольта, але він працює від 12 вольт. Тобто це якби перевага. Не потрібно ніяких перетворювачів, просто звичайний кабель з двома штекерами живлення. І зараз ми, в принципі, спробуємо його використати. Значить, в роз'єм автомобільний прикурювач, під'єднує свій самопальний кабель. Бачимо, світлодіод працює, світиться. Так, підключаю онушку спочатку. Засвітило живлення, значить все добре. І включаю сам мікроутер, мікротік. От, знову ж таки, засвітило живлення. Запрацювало, чекаємо інтернету. Бачимо, локальна мережа блимає, тобто трафік пішов. Значить, теоретично інтернет є, зараз ми його перевіримо. Так, вже під'єдналася моя мережа. Тернопіль. Інтернет є. Для того, щоб такий спосіб спрацював, потрібний спеціальний тип підключення. Його можна дізнатися у провайдера, каже Святослав. Конкретно в мене була мережа побудована по Ethernet, і ще раніше мій провайдер перебудував її на технологію PON. Це означає, що оптичний кабель від мого дому до серверного провайдера йде повністю прямий, він не залежить від електропостачання, немає ніяких активних елементів, які би могли перервати зв'язок. Тому ви можете подзвонити до свого провайдера, службу підтримки, і запитати, який тип вашого підключення. Навіть якщо у вас не підключення PON, ви запитаєте, коли вони перебудують мережу. Якщо до акумулятора під'єднати лише роутер та абонентський термінал, він працюватиме кілька діб. Якщо ж увімкнути ще ноутбук, то заряду вистачить на 8 годин. Загалом таке обладнання коштуватиме приблизно 2,5 тисячі гривень. Найбільш дороговартісний вузол – це є акумулятор. Він трошки більше 2000 за нього дав, це є 45 ампер-годин. Я зразу ж брав такий, який в мене в автомобілі, щоб він вже був взаємозамінний. Клеми, по-моєму, по 80 гривень, гніздо – там пару десятків гривень. В радіомагазинах гніздо до прикурювача, кусочки кабелю в мене були. І роз'єми живлення теж я в радіомагазині купив, вони якісь там копійчані. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Хороший рівень сигналу.